Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск понеділка, 13 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Хліб та вироби з борошна Хмельницького хлібзаводу подорожчали на 5%. Керамічний посуд за давніми технологіями виготовляє гончар у селі Григорівка Старокостянтинівського району. 15 волейбольних команд ветеранів спорту завершили міжнародний турнір у Хмельницькому. Місцеві команди серед призерів. На 5% або на 48 копійок здорожчали хлібобулочні вироби Хмельницького хлібзаводу. Таку ціну запровадили з 1 серпня. Про це повідомила заступник директора з виробництва підприємства «Хмельницькхліб» Олена Романенко. За її словами, головна причина – підвищення цін на борошно та його перевезення. 8-річного хлопчика, який травмувався у дорожньо-транспортній пригоді за участі 3 автомобілів, випишуть із лікарні. Про це повідомив головний лікар Чемеровецької центральної районної лікарні Іван Лаврентів. Стан дитини лікар оцінює як задовільний. Всі живі. Дитина перебуває в травматологічному відділенні, але це тільки був нічний нагляд. Зробили рентген-снімки, переломів немає, зашили ранку. Там десь поверхнева була така, на правій голіні, а на лівій голіні був ушиб з крововилимом. Скоро дитина піде за ним. Стан водіїв Кіа та Део лікарі розцінюють як середньої важкості. Один чоловік з переломом стегна і відривом головки кульшової кістки. Один чоловік з закритою черепно-мозковою травмою. Але стан його середньої важкості. Ще один чоловік, закрита травма черепної порожнини, але без розриву паренхематозних і полих органів. Жінка, там незначні ушиби. Нагадаю, автомобільна аварія сталася вчора близько 9-ї вечора біля села Свіршківці Чемеровецького району. За словами керівника прес-служби Нацполіції області Інни Глегей, зіткнулося 3 автомобілі. В дорожньо-транспортній пригоді травмувалося 5 осіб. 53-річний водій автомобіля «Кіа» не обрав безпечної швидкості руху і під час виконання маневру обгону виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення одночасно з двома автомобілями ВАЗ-2104 та «Део Лану». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травми різного ступеня важкості отримали сам водій «Кіа» та його 30-річний пасажир, 38-річний водій «ВАЗа» і його 6-річний пасажир, а також 33-річний водій «Део». Усі потерпілі госпіталізовані до Чемеровецької райлікарні. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років, з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років також. Очікуємо результати аналізів крові на вмість алкоголю у крові водія, якого підозрюють у спричиненні ДТП. Глиняний посуд за давньою технологією виготовляє гончар Микола Величко в селі Григорівка Старокостянтинівського району. Чоловік запрошує бажаючих відвідати майстер-класи та переконатися в екологічності виробництва посуду та натуральності його складових. За процесом виготовлення кераміки спостерігали й ми. Тільки глина, натуральна сировина і покриття полива, боросилікатне скло. То оцей посуд якраз найекологічніший. В ньому нічого ніколи не цвіте, ніякі бактерії не заводяться. За ним легко доглядати. Можна мити в посудомийках, можна ставити в мікрохвильовку, можна ставити в духовку, в піч. Він все витримує. Микола Величко для виробництва глиняних виробів використовує гончарний круг. Інші, новітні й простіші техніки виготовлення кераміки гончар, каже, не сприймає. Є в тій самій кераміці литво, це можна зробити форми і лити вироби в тій формі. Але вони будуть як з-під конвеєра, як штамповка. Однаковісінькі всі, не буде ніякої індивідуальності в кожному виробі. А за кругом ти сидиш, ти кожну річ, вони ніби однакові робляться. Але вона кожна відрізняється одна від одної чимось там, на якийсь міліметр більша, менша, десь глазур лягла,
не так десь от, з-під пальців залишаються оці боростки, вони всі різні, і кожну ти, як би сказати, наповнюєш своєю енергією. Гончар каже, оцінити ручну роботу здатні не всі. В магазині я чашечку за 40 гривень куплю, а чого у вас вона коштує 200 гривень. Їм не докажеш, що ця чашечка зроблена в 10-мільйонному екземплярі, вона однаковісінька, з-під конвейера там по сотні тисяч в день виходить таких чашечок. А цих ручної роботи кожна вручну зроблена, і двох схожих в світі не знайдеш. Тобто ти маєш привілегію користуватися такими речами. Микола Величко каже, сприймає гончарство не як ремесло, а як творчість, без якої, каже, свого життя не уявляє. Важливо, це ніби як енергетичне наповнення йде, коли ти робиш щось своє. Микола Величко не так давно став гончарем, до того він творив у іншій площині. 15 років тому Микола Величко був поетом і працював журналістом. Одного дня він залишив на своєму робочому столі віршовану записку. Пішов шукати правду, не повернусь, доки я не знайду. Після чого залишив журналістику і кардинально змінив своє життя. На запитання, чи не має він намірі повернутися до літератури, теперішній майстер гончарства відповідає. Це ж не означає, що я не буду взагалі писати нічого. Швидше за все буду писати, але пізніше. Можливо, зараз я набираюся якогось досвіду життєвого, щоб написати щось серйозніше, навіть якийсь роман. Якщо людина чимось займається, потрібно займатися повністю віддаючи себе тому тій справі, бо це буде нечесно саме по відношенню до цієї справи, якою ти займаєшся, і в першу чергу до самого себе. А поки майстер запрошує всіх в Миколину гончарню на майстер-класи поглянути, як виготовляється глиняний посуд та спробувати самому. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділяцентр. Хмельничанка Ірина Марс братиме участь у фіналі 12-го конкурсу «Міс Україна Всесвіт-2018». Відбудеться він завтра в Києві. За титул та корону «Міс Україна Всесвіт-2018» будуть змагатися 18 претенденток, які попередньо подали заявку на конкурс і пройшли кастинг у Києві. За словами Ірини Марс, попереду у конкурсанток три етапи, за підсумками яких оберуть переможецю. І саме вона представлятиме Україну на конкурсі краси «Міс Всесвіт-2018», який, нагадаю, відбуватиметься 19 грудня у Таїланді. У нас буде три виходи. Перший вихід – це в коктейльних платях, другий вихід – у купальниках. Ну і все це докупи, так можна сказати, разом взяти, вони вибирають вже від 8 дівчат. І вже на самому фіналі це ми виходимо в вечірних платях, останній вихід, нам буде задавати, так би мовити, інтелектуальні питання. Я настроєна особисто на перемогу, тому що я насправді хочу перемогти, для мене це дуже важливо. І я насправді хочу і свою країну в майбутньому представити на вищому рівні. Я її хочу насправді виграти Міс Всесвіт. І тому я вже одразу йшла з таким конкретним завданням для себе – виграти Міс України. 17 серпня завершаться роботи з розмальовування фасаду будівлі з літньою сценою в парку імені Михайла Чекмана в Хмельницькому, розповів автор арт-проекту, голова молодіжної громадської організації «Територія» Андрій Зоїн. До оздоблення внутрішньої частини будівлі хмельницькі майстри разом із художниками з Києва та Одеси планують взятися цієї середи, 15 серпня. Тему продовжує Ярослава Антошевська. Голова молодіжної громадської організації «Територія» Андрій Зоїн розмальовує фасад в еко-стилі. В принципі, будь-яка людина, яка захоче прийти, у нас купує фарби і пензлів. Але тут, да, тут малюю я і з дітьми, тому що, в принципі, малюнки більш такі дитячі і зрозумілі для містян більше. А там майстри будуть вже графіті. Будівля з літньою сценою в парку імені Михайла Чекмана – один із об'єктів, які представники території розмальовують у рамках проєкту «Мистецький пленер». Він є одним із переможців цьогорічних громадських ініціатив, які організовує Хмельницька міська рада. На реалізацію проєкту громадська організація отримала 95 тисяч гривень. Суть проєкту – ми дивимося по місту, які занедбані штуки, будівлі чи трансформаторні будки, які не вписуються в пейзаж міський. І ми там щось малюємо або вписуємо. От в даному випадку скейт-парк нас зацікавив, тому що він є,
І він був, ну, він був отакий, як зараз тут ви бачите, а в принципі, який він буде, ви побачите там вже 16-го, наприклад, числа. Зараз внутрішня частина будівлі має ось такий вигляд. Оздоблювати її планують почати з 15 серпня. Скейт-парк з фігурою пул тут відкрили всередині червня, розповів керівник відокремленого відділення Асоціації скейтбордингу України в Хмельницькій області Сергій Грищишин. Рішення оздобити приміщення малюнками він схвалює. Я би всі будинки розмалював в Хмельницькому, бо ця сірість, вона вбиває. Кожен будинок має бути унікальним, а особливо приміщення, де молодь. Де молодь, де мають проводитись якісь в майбутньому змагання, якісь фести, воно має бути все унікальним, розмальованим. Створення художніх малюнків навколо скейт-парку підтримує і 15-річний скейтбордист Андрій Шупер. Якщо вже ж розмальовані, то хоч не ці всі погані написи, чи ще щось, краще, щоб до скейтбордингу все. Він розповів, уже випробував пул. Раніше я катався на звичайному скейті, а це більш для їзди. Це лонгборд називається. А є обичний, ну він для трюків. Я колись на ньому катався, займався цим 2 роки. Декілька трюків мів теж от в пулі катався все. Нас нарешті його построїли, бо це перший пул в Хмельницькому. Не знаю, ну займаюся так для себе, мені це подобається. От, захотів вийти десь покататися, вийшов, покатався. На стінах приміщення хмельницькі майстри разом з художниками з Києва та Одеси малюватимуть в стилі стріт-арту, розповів Андрій Зоїн. На його думку, він близький і зрозумілий людям, які займаються скейтбордингом. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр. Дві команди учасників АТО «Фортеця Кам'янця-Подільського» та «Поділля АТО Хмельницького» зустрічалися в товариському матчі в Кам'янці на стадіоні Тонкачеєва. Голова Кам'янець-Подільської міської федерації футболу Євген Слабунов повідомив, у першому таймі футболісти «Поділля АТО» відкрили рахунок, а в другій частині гравці «Фортеці» відповіли 3. Рахунок матчу 3-1 на користь господарів поля команди «Фортеці». За словами Євгена Слабунова, організувала змагання федерація футболу учасників АТО. Матчі відбуваються щотижня у 42 містах України, і ці змагання в рамках програми психологічної і фізкультурно-спортивної реабілітації учасників бойових дій з 2015 року. Команда «Хмельничанка» виграла міжнародний турнір з волейболу серед ветеранів, що 2 дні тривав у Хмельницькому, розповіла заступник голови Хмельницької федерації волейболу Ольга Фурман. Друге місце посів столичний клуб «Аеропорт», третє – львівська «Омега». Гравець Хмельничанки Ірина Гвоздікова каже, команда участь у турнірі брала не задля самої лише перемоги. Ми без нього не можемо жити, це наше життя, волейбол, це не тільки волейбол, це ми дуже давно всі друг друга знаємо. Десь колись пересікалися, що по молодості грали в професійних командах. І ми просто зустрічаємося раді того, щоб поспілкуватися, зустрітися, обнятися, поцілуватися. Хлопці, дівчата, ну просто супер. Емоції зашкалюють. Хмельницький «Новатор» став срібним призером міжнародного ветеранського турніру з волейболу серед чоловіків віком старших за 45. Перемогу в цій категорії здобув чернівецький клуб «Ельдорадо». Загалом медалі розіграли 15 команд. Півмарафон «Незалежні люди» вперше відбудеться в Нетішині 26 серпня біля Палацу культури, де буде відмежована передстартова зона для учасників, підготовлена локація для переодягання і камери схову для речей. Захід відбуватиметься з ініціативи громадської організації «Успішна молодь Нетішина». У забігу на півмарафонську дистанцію братимуть участь спортсмени не лише з різних міст України, але й з-за кордону. За словами організатора півмарафону Вікторії Сидорук, наразі на забіг зареєструвалися 72 учасники, серед яких є представники з Латвії. Усього для забігу під час марафону буде 3 дистанції різної довжини. Передбачено 3 дистанції. Це на 21 кілометр, 10 кілометрів та 5 кілометрів. На 21 кілометр – це від 16 років і старші. У бігу на 10 кілометрів та 5 кілометрів для учасників віком від 14 років і старші. На 21 кілометр дається 3 години. В бігу на 10 кілометрів дається 1 година 20 хвилин. І в бігу на 5 кілометрів дається 40 хвилин. Учасники змагання мають дотримуватися чітко вказаного плану, мапи, яка буде також роздана на початку. Ті, хто не будуть дотримуватися, то будуть зніматися зі змагання.
За словами Вікторії Сидорук, кожен учасник півмарафону, незалежні люди, матиме стартовий пакет для забігу. Спортсмени, які здобудуть абсолютну першість на дистанції 21 кілометр, отримають грошовий приз. Переможцям, які змагатимуться на інших дистанціях, вручать пам'ятні подарунки про змагання. Стартовий пакет, де вміщено стартовий номер, також медаль фінішера, також гід учасника, і також в пакеті ще буде яблуко, банан та вода. Буде грошовий приз, це на за перше місце в 21 кілометр буде 1500, за друге місце 1250, за третє місце 1000 гривень. На цьому наш випуск завершено. Гарного всім вечора!